Черговий сьогодні автомобіль передаємо нашим Збройним силам України, представнику нашого міста, нашої Сміли. Дякую своєму колективу. Сьогодні так співпало ювілейний автомобіль 50-й, який куплений за кошти працівників міської ради. Тому щиро слова подяки колективу на тому, що ми не зупиняємося, на тому, що ми рухаємося. Ми повинні працювати в тилу, допомагати Збройним силам України. Вадим, дякую вам. Дякую. Автомобіль направляється на харківський напрямок. Нехай вам служить вірою і правдою, а ви повертайтесь додому. Живі, здорові, ми вас тут будемо чекати. Дякую. І вам дякую. Дякуємо вам, в частності вашому, вашій команді, для передання і отримання нам автомобіля для ефективного виконання бойових завдань на харківському напрямку в складі мобільно-вогневої групи для збиття повітряних цілей, а також агресії Російської Федерації. Щиро дякую вам.